А он уже вон умывается. Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні вирішив прийти на пляж Карліна Бугас. Не був я тут майже 2 роки. Не майже, а, мабуть, 2 роки. Дивіться, як підмило, бачите? То все був пляж. Оце. Ну, я дуже багато відео знімав про це. Бачите, винесло якісь коріння дерев. Люди є. Ну і тут теж пляж дуже сильно підмило. Сам ось цей пляж дуже чистий. Немає людей. Трішечки заріс. Але людей немає, тому він чистий. Море я не мочив ноги. Ну, якби не буду цього року цього робити. Є люди, які це роблять. Ну, як це, то їхня справа, як то кажуть. Ось. Давно тут не був, але дуже багато в мене є роликів з приводу цього пляжу. Ще з приводу затоки Карліна Бугас. Якщо комусь цікаво, заходьте, дивіться. Ось так. Боявся виходити, думав, що тут міни є, але бачу, що люди ходять, та й вийшов сам собі подивитись. Ну, пляж дуже сильно підмило, дуже-дуже, можна сказати. Дуже багато сміття з віток, палок, цих коріння є. Але пляж, який не під... ну, вода не доходить, він чистий. Наразі все, друзі. Подивіться ще раз на море. Все. З вами був Сергій Єнот. Підписуйтесь на канал і слава Україні!